Олег Ляшко, Радикальна партія. Засудження ядерних випробувань Північної Кореї – безумовно важлива тема, і наша команда це підтримає. Але давайте повернемося до теми Будапештського меморандуму. В 94-му році Україна добровільно здала другий ядерний потенціал у світі. Разом взяті Франція, Британія, Китай, Німеччина – інші країни не мали стільки ядерної зброї, як мала Україна. Ми добровільно від цього відмовились. Що нам сьогодні говорять? Що Будапештський меморандум, на підставі якого ми відмовились від ядерної зброї, не є юридично зобов'язуючим документом. Давайте згадаємо заяви нашого посла в Британії, коли їй про це говорять. Інші заяви. Давайте згадаємо виступ на цій трибуні віце-президента колишньої адміністрації Байдена, де за 50 хвилин виступу жодного слова не було згадано про Будапештський меморандум і підтверджено зобов'язання Сполучених Штатів по Будапештському меморандуму. Це для кого сигнал? Це сигнал для тих, хто сьогодні розробляє ядерну зброю, мотивуючи тим, що це єдина можливість захистити свою країну. І коли ті, хто підписував Будапештський меморандум, де брали на себе зобов'язання перед Україною, сьогодні не виконують Будапештський меморандум, то це найгірше, що може бути прикладом. Не лише невиконання зобов'язань, а сигнал для всіх інших, що не будьте такими, як Україна, не здавайте своєї зброї, бо завтра вам так само скажуть, що ми вам нічого не должні. Так от, ми маємо послати світу один сигнал – що єдина можливість зупинити розповсюдження ядерної зброї – це виконувати свої зобов'язання перед Україною за Будапештським меморандумом. Сьогодні, коли ми потребуємо цієї підтримки, гаранти підписати цього меморандуму повинні виконати свої зобов'язання перед Україною. Це буде найкращий сигнал для… 30 секунд, будь ласка. Це буде найкращий сигнал для світу і найкраща гарантія від нерозповсюдження ядерної зброї. Від самопомочі Данченко Олександр Іванович.